П'ятниця, 26 січня. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Доброго ранку. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя сьогодні знову слухатиме так звану справу 26 лютого. Засідання має розпочатись о 14-й за кримським часом. На попередньому засіданні так званий суд продовжив домашній арешт для двох фігурантів цієї справи – Алі Асанова та Мустафи Дегерменджі до 7 квітня. Їхні адвокати просили змінити запобіжний захід на підписку про невиїзд у зв'язку із сімейними обставинами підсудних і недоведеністю справи. Суддя відхилив це клопотання. 5 фігурантам справи Алі Асанову, Мустафі Дегерменджі, Ескендеру Кантемірову, Арсену Юнуцову та Ескендеру Емірвалієву закидають участь у масових заворушеннях 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму на мітингу «За єдність України». Колективний дуа «Молебень» у річницю арешту перших фігурантів сфабрикованої справи про тероризм відбувся напередодні у Криму. У ньому взяли участь кримські татари із Сакського, Сімферопольського районів, Бахчисарая та інших місць Криму. Дуа провели у селі Орлинне в будинку Руслана Зейтулаєва, якого 3 роки тому арештували окупаційні силовики разом із Нуріп Рімовим, Рустемом Ваїтовим і Фератом Сейфулаєвим. Вони фігуранти так званої Севастопольської справи про тероризм. Окупанти їх засудили від 5 до 12 років в'язниці. Їм закидають участь у забороненій в Росії організації Хізбут-Тахрір. Протест проти цинічного тиску з боку Росії на кримських татар в окупованому Криму висловила напередодні українське МЗС. Про це повідомила речниця відомства Мар'яна Беца. Докази дискримінації дипломати обіцяють надати до Міжнародного суду. Це стало реакцією на чергові обшуки та рішення підконтрольного Кремлю суду. Напередодні 2 кримських татар звинуватили у пропаганді екстремізму та засудили. Базари Слямова з Ніжньогірського району підконтрольний Кремлю суд оштрафував на 2000 рублів. Енвера Кроша з Джанкою арештували, на 10 діб. Російська Федерація придушує кримських татар цинічно і зухвало. Висловлюємо протест. Докази щодо дискримінації надамо до Міжнародного суду. Туреччина не визнає Крим російським, не прийме в своїх портах кораблі, які відвідували окупованих Крим, та не визнає жодних документів, в яких згадується Крим як частина Російської Федерації. Напередодні з офіційним візитом Україну відвідала турецька делегація. Відбулася зустріч із представниками Меджлісу. Члени Комітету з питань національної оборони, великих національних зборів Туреччини вкотре запевнили Україну у цілковитій підтримці. А голова комісії нацоборони Юсуф Біязід нагадав, Туреччина надає неабияку увагу становищу кримських татар та їхній безпеці на окупованому півострові. Сотрудничество между Украиной и Турцией развивается по восходящей. Разумеется, мы обсуждали Крым, положение крымско-татарского народа, положение всех людей, которые живут в Крыму. Мы рассказывали о наших действиях, наших усилиях и наших планах, связанных с тем, чтобы восстановить право международное и максимально содействовать восстановлению территориальной целостности Украины. Мы их информировали обо всех наших действиях. Разумеется, они тоже поделились с нами своими видениями. Кримські колаборанти закликали голосувати за Путіна. Напередодні так звані кримсько-татарські старейшини, прокремлівські кримсько-татарські громадські діячі та представники кримського муфтіяту, який підтримав окупацію, зібралися, аби порадити кримським татарам з анексованого півострова, за кого голосувати на виборах президента Росії, які країна-окупант проведе 18 березня. Все, что происходит, и все, что там заявляют ставленники Кремля, которые сейчас там остались, неважно, какой на они национальности, они все, как гавкающие шавки, абсолютно никакой роли не играют. В общемировом, не только даже в общекрымском масштабе, они никакой роли не играют. Это просто телевизионная картинка, которая должна на кого-то сработать. Чтобы в Москве увидели, и какой-нибудь там обязательно там какой-то маленький тортик или кусок пирога какой-нибудь им насыпали.
Раніше голова Меджлісу Рефат Чубаров та лідер кримських татар Мустафа Джемілєв закликали кримчан бойкотувати майбутні вибори президента Росії, які окупанти призначили на річницю так званого Дня приєднання Криму до Росії. На материковій Україні триває Кримський марафон. Учасники акції збирають гроші для кримських активістів, репресованих російською владою. Кошти мають піти на погашення штрафів та показати, що увесь світ їх підтримує. Марафон триває у кількох українських містах. Як це відбувається у Херсоні? Далі в сюжеті. Руслан – кримчанин із Сімферополя. 3 місяці тому через переслідування російською владою переїхав разом з дружиною та 6 дітьми до Херсона. Тому вирішив долучитися до акції та підтримати співвітчизників. Решил не остаться в стороне и проявить свою сплоченность со своим народом, чтобы не оставал. Если каждый будет это проявлять, то народ он будет единый и целый. И тогда им будет бороться против народа очень сложно. Долучився до акції і Алі. У Херсоні проїздом, живе в анексованому Криму. Розповідає, сам був свідком обшуків у будинках кримських татар. Тому не міг бути осторонь марафону зі збору коштів на підтримку політв'язнів кремлівського режиму. Может приехать 2 автобуса, то есть два автобуса милиционеров, полицейских, ОМОНа, да, за одно лишь какое-то административное нарушение. То есть делают такой бардак из-за мелочи какой-то, чтобы навести шума, да, чтобы людей запугать. Руслан каже, бувають різні дні і різні люди. Хтось проходить повз, хтось цікавиться і підтримує. Хлопці просто-напросто роблять добру справу. Вони кажуть, що ті, хто забрала кацапирдя, повинні бути повернуті на свою батьківщину. Незалежно від того, чи він українець, чи він татарин, чи хто б він не був. Кримчан підтримує весь український народ. Я вірю, що дуже скоро Крим буде український. Він є український, але він буде український. Перемога буде за нами. У Херсоні акція триватиме до 30 січня. Зібрані кошти передадуть репресованим Росією кримчанам для сплати накладених на них штрафів. Євген Кучеров, Заман, АТР. Бранець Кремля Олександр Кольченко просить писати йому листи. Днями співкоординатор українського проєкту «Без кордонів» Максим Буткевич отримав лист від політв'язня, в якому той розповів, що його бентежить та чого йому бракує в російській колонії у Челябинській області. Олександр просить не надсилати йому бандеролі та посилки, але через одноманітність життя у колонії йому було б цікаве листування, читати матеріали журналістських розслідувань, новини науки та статті з анархістських інтернет-ресурсів. Олександр Кольченко і Олег Сенцов засуджені в Росії за звинуваченнями у терористичній діяльності на території Криму. В Кольченка 10 років колонії, в Сенцова – 20. Обидва своєї провини не визнають. Жизнь тут настолько бедна событиями, источниками новых впечатлений, мыслей, что зачастую не знаешь, о чем писать даже знакомым людям. Наверное, это самая значительная, весомая причина, по которой я отвечаю на письма с таким опозданием, и многие оставляю без ответа. Літак ВМС США знову у небі над Кримом. Цього разу він провів розвідку неподалік бази окупаційного флоту поблизу Севастополя. Про це свідчить моніторингове видання авіаційних ресурсів. Патрульний протичовновий літак «Посейдон» вилетів з авіабази на Сицилії. Кілька годин кружляв над Кримом, до узбережжя підлітав на відстань 60 кілометрів та знизився до висоти у 7,5 тисяч метрів. Детектив у Харкові. Там СБУ та прокуратура зімітували смерть посадовця, аби попередити замовне вбивство. Кіллера найняла колишня теща, попросила, аби вбивство виглядало як природня смерть. Напередодні в інтернеті з'явилося відео з реєстратора. На кадрах посадовець виходить з власного позашляховика, хитаючись, йде на зустріч до лікарів, яких нібито встиг викликати, коли відчув серцевий напад. Потім падає, підкорений інфарктом. Мерія навіть висловила співчуття на офіційному сайті. Утім, вже за день виявилося,
Виявилося, чоловік живий, а кадри в інтернеті – імітація силовиків, відзнята як доказ, начебто виконаного замовного вбивства. Замовила чиновника його колишня теща, начебто через майно посадовця. 62-річну жінку затримано, їй загрожує до 15 років в'язниця. За вчинення цього злочину жінка пропонувала грошову винагороду в розмірі $10 тисяч США. В результаті спецоперації вдалося не тільки попередити вбивство, а й викрити зловмисницю. Оперативники спецслужби ретельно в усіх дрібницях зімітували вчинення злочину. Організаторка злочину була затримана на гарячому під час остаточного рахунку за виконання замовлення. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Зама» не пропустіть вже менш ніж за 2 години. Залишайтеся з АТR.